О! О! Ой, Боже мой, Київ. Як тебе не любити, Київ. Є мужики, блядь, то понагліє з Києві. Чи нема? Чи теж одні імпотенти? Що тут? Ходять. Не живі, не мертві. Не живі, не мертві в цьому Києві. Господи помилуй. Господи помилуй. Не живі, не мертві. Всі перелякані ходять. Господи, Боже мой. Та йди нормально, підніми голову. Розправ плечі. Чорті шо. І збоку бантик. Колхоз! І все. Колхоз. Це не Дніпр, а мені похер. Чи Дніпр, чи Америка.